Незламна країна. Ми продовжуємо інформаційний марафон і в цій годині почнемо з економічної тематики, чи то радше навіть з енергетичної. Сергій Фурса, інвестиційний банкір на зв'язку з моєю студією. Сергію, вітаю, дякую, що ви з нами. Росія відключає від газу Польщу, Болгарію і погрожує газовою війною Європі. Що ви про це думаєте? Взагалі, яка за рахунком це газова війна з боку Росії, якщо згадати недавню історію? Ну, як мінімум третя. Дві попередні були стосовно лише України, зараз стосовно Європи. Я думаю, що це прекрасно. Тому що якщо Європа не наважується прискорити питання ембарго, то коли це робить сам Путін, це чудова новина. Це таке само ембарго, яке виглядає як дуже емоційним пострілом собі в ногу. Нехай він це робить, нам тільки плюс. Особливо зараз, коли точиться розмова про новий пакет санкцій, чи включати, чи не включати туди обмеження на енергоресурси, це лише допомагає прийняти таке рішення і посилити санкції. Причина в тому, що країни не хочуть платити за газ рублями. Я правильно розумію істерику Путіна? Саме цим спричинене відключення газу? Да, причому, що це бажання історичне, знову ж таки, Путіна отримати за газ в рублях, воно взагалі не зрозуміле. І поки що ніхто так і не зрозумів, навіщо це йому. Тому це те, що, власне, було рішення солідарного Європейського Союзу. Там залишились певні можливості. Наприклад, Австрія сьогодні сказала, що вони будуть платити за газ в рублях. Ну, тобто вони будуть платити в доларах чи в євро, а там вже будуть переводитися на рахунок. Болгарія не погодилась, Польща не погодилась, їх відключають. І вже була заява, наприклад, фон дер Ляйден, що Болгарія не залишиться сама, що вся Європа буде вирішувати це спільну проблему, а не є проблемою Болгарії. І це дуже важлива заява. Тож, поки що мені виглядає це дуже приємною новиною, особливо враховуючи той факт, що поляки самі казали, що вони відмовляються від російського газу цього року. Плюс «Газпром» це робить зараз, в травні, коли погода дуже добра, і, власне, вона сприяє тому, щоб був запас по часу, по пошуку альтернативних рішень. Те, що Азербайджан відмовляється платити за російський газ в рублях, це така дуже несподівана новина, тому що Азербайджан підтримував політику Росії подекуди. Що ви думаєте про це? Наскільки це є політичне рішення, не лише економічне? Ну, звісно, це всі рішення політико-економічні, і Азербайджан насправді дуже активно підтримує Україну паливом, до прикладу. А далі, ну, чому раптом Азербайджану переходити на оплату в рублях? Навіщо їм мав брати на себе цей ризик? Але тут питання Азербайджан і плата за газ. Азербайджан сам є експортером газу. Я там не знаю, навіщо взагалі купляти російський газ, чесно кажучи. Що буде з українською ГТС, якщо газова блокада з боку Росії продовжиться? Наскільки наша труба буде задіяна і використана в цій ситуації, чи не використана? Ну і яка ситуація з оплатою за транзит газу в Європу, якщо ви знаєте? Ну, оплата за транзит, я думаю, точно йде. Тут проблем немає. Стосовно нашої труби, якщо поки йде транзит до Німеччини, до Австрії, до інших європейських країн, певний рівень транзиту буде. Але ми маємо розуміти, що пройде 2-3 роки і точно транзиту не буде з боку Росії. Тому що зараз прийнято солідарне рішення Європейського Союзу відмовитись від російського газу. Питання просто, що вони кажуть, ми не можемо відмовитися за день, да, нам дайте 2-3 роки. Тому труба спорожніє, пройде рік, 2 чи 3, я не знаю, але там в середньому через 2 роки труба буде порожня. І для нас це буде дійсно проблематичним питанням, тому що нам треба буде сильно десь брати газ. Поки що ці розмови, що ми будемо самі себе забезпечувати, мені видаються дещо наївними. Певний обсяг імпорту нам знадобиться. І тут треба буде просто використовувати трубу вже стаціонарно в реверсному режимі. Плюс у нас є конкретна перевага, у нас є газосховище. І тому теоретично зараз то Європа буде перелаштовуватися, буде переходити на скраплений газ переважно, який будуть привозити американці і катарці. І отже, теоретично Україна може використовуватися як газовий хаб, коли влітку. Через польські термінали газ приходить в Європу, закачується в українське сховище, а взимку качається вже для потреб Європи. Я думаю, в такому режимі ми, звісно, не забезпечимо там повну роботу газотранспортної системи, частково вона буде вже не потрібна, але частину потенціалу ми зможемо використати.
Ми зараз говоримо про скраплений газ, я правильно розумію, який має приходити на польські термінали? Чи... Да, єдина альтернатива зараз російському газу масштабна – це скраплений газ з Катару і Сполучених Штатів. Є певне ще бажання норвежців збільшити видобуток газу і експорт, власне, в європейські країни. Але переважно замінити російський газ може лише скраплений газ. Я так розумію, що скандинавські країни так само можуть бути задіяні до забезпечення європейських країн саме скрапленим газом зі Сполучених Штатів Америки. Там ця технологія дуже розвинена, і порти скандинавських країн пристосовані для того, щоб транспортувати цей газ. Чи не так? Можливо, я тут не знаю, не спеціаліст в скандинавських країнах, але я просто з Польщі зручніше. Чисто логістичне плече набагато менше. І тому, я думаю, той розвиток СПГ-терміналів, який зараз почнеться, він буде стосуватися, перш за все, Німеччини і Польщі. Щодо нафтового ембарго, вчора була новина про те, що фактично Німеччина за кілька днів зможе вирішити це питання, розуміючи, що певні механізми забезпечення країни нафтопродуктами є, окрім Росії. Щодо інших країн, який ваш аналіз? Наскільки зараз ми підійшли до переломного моменту, коли нафтове ембарго буде застосоване щодо Росії? Дивіться, я не думаю, що завтра ми побачимо детальне нафтове ембарго. Дійсно, і тут важливо, що нафта набагато важливіша, ніж газ, тому що доходи від нафти втричі більше для Росії, ніж доходи від газу. І тому більший прогрес по нафті нас тут радує, звісно. Просто питання в тому, що зараз готові відмовитись від російської нафти ті країни, які її не так багато і споживали. Німецька готовність пов'язана з тим, що вони вирішили питання з поляками. Раніше німці отримали для своїх підприємств, і зараз отримують поки що, нафту по трубі «Дружба». А вчора була домовленість між Німеччиною і Польщею про те, що німці зможуть, танкери будуть приходити в термінали в Польщі, і далі нафта буде йти в Німеччину. Тому Німеччина змогла заявити, що нам вже ми можемо відмовлятися. Але стратегічно, так от 100% ембарго нафтове, я не думаю, що можливо, який більш ймовірний варіант, який зараз дуже серйозно обговорюється. Це варіант, коли Росія буде поставлена перед фактом. Якщо ви продаєте нафту, ці гроші йдуть на спеціальний рахунок. Наприклад, Росія там отримує 25, 30, 40, 50, не знаю скільки доларів. Все інше згори залишається на цьому рахунку і використовується для підтримки України. Це варіант наразі більш реалістичний, тому що він менше впливає на ціну, насправді. Тому що в чому є ризики? Що якщо буде введено ембарго, то ціни зростуть, і росіяни можуть навіть виграти від цього, тому що вони будуть продавати менше нафти, але по більшій ціні. Але не так, щоб виграти, але принаймні шок буде не таким сильним. І от альтернатива цим рахунком має забезпечити дві речі. Перше, що доходи Росії впадуть, все рівно впадуть, тому що більшу частину грошей, які вони будуть отримувати від продажу нафти, будуть йти на цей рахунок. А ціни взагалі на нафту не виростуть, що дуже важливо зараз для світової економіки. Не тільки з точки зору там стримування Росії, а й з точки зору того, що інфляція в світі дуже висока. І додаткове зростання вартості бензину була б проблематична. Цікава конфігурація. Навряд чи Росія на це погодиться, або воювати з Росією грошима від російської нафти дещо дуже, не знаю, як це може сприйматися самими росіянами. Давайте поговоримо. Самим росіянам це не сподобається, да? Але якщо в них буде вибір, але не продавати, тут буде просто питання, у них є вибір продавати чи не продавати взагалі. Продавати по такій схемі чи взагалі не продавати? Нехай вибирають. Чи велика вірогідність програми в майбутньому нафта в обмін на їжу чи нафта в обмін на товари для Росії? Поки що це виглядає оптимістичним сценарієм, нашим бажанням. Так чи інакше, на конструкцію цієї програми дуже схожа ця ідея з рахунком, про яку я кажу. З продовольством, напевно, з базовими потребами Росії проблем зараз не буде, через те, що вони все ж таки вирощують.
певний, вони експортер агропродукції, тому голоду там не буде, на жаль. Плюс все ж таки в них залишаються ці контакти з Китаєм, які будуть дозволяти їм отримати певний рівень продукції. Тому таку, от аж саме таку проблематичну ізоляцію навряд чи ми можемо зараз Росії забезпечити. Курс рубля. Скільки насправді коштує долар в країні-агресорі, цікавляться економісти. Як можна зрозуміти цей процес? Що відбувається з рублем? Російська преса по-іншому ставить заголовки, каже, чому рубль укріпляється, а ціни не падають. От приблизно так. Пане Сергію, ви дивіться, скоріш за все, насправді... Я вас чую, але дуже погано, ви кудись зникаєте. Я не знаю, це мій інтернет, напевно. Те, що зараз по курсу рубля ситуація. Курс насправді не ринковий. Рубль вже перестав бути вільно конвертованою валютою. Його тримають завдяки сильним адміністративним заходам. Дуже багато обмежень. Просто от зараз ви рубль, якщо у вас є рублі, ви не... І ви фізична особа, ви там в Москві, в Пітері, ви не зможете купити долари. Да? За це скоро будуть саджати у в'язниці взагалі. Але не можна сказати, що курс, ну тобто курс такий, як він є. Немає якогось іншого курсу, немає якогось суттєво відрізняючогося курсу чорного ринку. Це, на жаль, також наше бажання лише. Що допомагає тримати такий курс? Це, звісно, нафтогазові доходи. В Росії через зараз йде тотальний обвал імпорту. Так, дійсно, у нас проблеми з інтернетом. Я розумію, що картинка підвисає. Я сподіваюся, ми зараз відновимо зв'язок з Сергієм Фурсою, тому що хочу, аби він прокоментував останні аналітичні дослідження і прогнози щодо економіки Росії. Чуєте мене, пане Сергію? Я чую вас. Так, прекрасно. Значить, питання ось у чому. Економіка Росії повернеться до рівня 21-го року за 10 років, а українська економіка за 5 років. Аналітичні прогнози такого рівня, що ви про них думаєте? Я знаю, що ви, очевидно, ці цифри читали. Наскільки ми можемо розмірковувати саме такими часовими рамками? Ну, дивіться, стосовно України, я думаю, що так плюс-мінус відбудеться. У нас є 3-5 років, оскільки і те, що ми побачили вчора в Рамштайні, і, в принципі, те єднання навколо України забезпечить нам швидке відновлення, тільки війна закінчиться. Тому, да, зараз нам буде дуже боляче, наше падіння зараз набагато більше, ніж падіння російське. В першу чергу, ну, по-перше, тому що бомблять наші міста, а по-друге, тому що експорт України заблокований, порти заблоковані. Але наше падіння, як різке було, такою різким буде відскок, тобто зростання. Це так, як буква В. В Росії інша історія. Насправді, я думаю, що навіть відновлення поточної ситуації за 10 років виглядає занадто оптимістичним. Тому що в них буде як? Вони вже 10 років стагнували, зараз буде дуже різке падіння вниз, а потім знов стагнація. Оскільки ізоляція Росії, скоріш за все, збережеться, поки не зміниться режим Путіна, то драйверів для зростання в них не буде. І вони залишаться на рівні, власне, куди вони там впадуть. Це буде стагнація. А що ви побачили вчора в Рамштайні? Я просто багато думок уже зібрала від людей, які включаються в ефір. В основному це політичні і військові експерти. От з економічної точки зору, що ви побачили вчора в Німеччині? Ну дивіться, з економічної точки зору я нічого не побачив. Це просто ілюстрація, що десь та саме єднання військове, яке зараз є, і те, що ми побачили вчора, безпрецедентне єднання. Да, такого в світі я не пам'ятаю, коли останній раз було. Те ж саме відбувається і на фінансовому ринку. Насправді те, що було минулого тижня, коли українське Міністерство фінансів, Український Національний банк їздили в Вашингтон, ну, умовно кажучи, за ними бігали всі, щоб зробити з ними селфі. Тому зараз в Україні нема проблем з фінансовою підтримкою. От є реальне єднання всього цивілізованого світу в плані підтримки української держави, в плані фінансової підтримки. На даному етапі мова йде про підтримку бюджету. Тобто в нас зараз величезний дефіцит бюджету через війну. 4-5 мільярдів доларів щомісяця. І це все ми будемо отримувати переважно. Цю дірку ми будемо латати за рахунок наших зовнішніх партнерів. А потім мова піде про відновлення України також за рахунок грошей наших зовнішніх.
Хочу поговорити з вами про нульове мито для авто. Митниця говорить, що 19 тисяч авто ввезено за цей час. Це не автомобілі першої необхідності, багато майбахів, ауді, мерседесів, корки на пропускних пунктах, заблокована гуманітарна допомога, постачання зброї і так далі. Що ви думаєте, хороша ідея, погане виконання чи навпаки? Ні, я думаю, що це дуже невдала ідея, і я сподіваюся, що скоро все буде виконано. Я не знаю, чому це було зроблено, насправді, тому що логіки в цьому немає ніякої. Якщо ми для фронту, для волонтерів є потреба в певних видах автомобілів, навіщо при цьому допускати ввезення будь-яких інших автомобілів в Україну? Це ж, по-перше, корки, да, там на 3-4 дні корки стоять на кордоні. По-друге, це вивіз грошей з країни. Ми ж обмежуємо імпорту, насправді, да, тому що треба отримувати гроші в Україні. А зараз чомусь дозволяємо людям просто купувати автомобілі дешевше, ніж вони купували це раніше, в мирний час, коли вони вивозять гроші з країни, коли вони купують автомобіль і не платять податки при цьому. Яка потреба зараз під час війни в цьому? Незрозуміло. От я думаю, що це помилкове рішення. Я сподіваюся, що воно скоро буде виправлено, тому що воно шкодить економіці. Воно шкодить, власне, нормальній комунікації. Ну і це виглядає трошки несправедливим, тому що є багато людей, які потерпають від війни, в тому числі втрачаючи свої дома, автомобілі і так далі. Я не говорю навіть про життя. А є люди, які заробляють при цьому. Да? Бачать, ой, слушний момент, я поїду зараз, завезу автівку. Це трошки цинічно і лицемірно. Будемо сподіватися, що ситуація зміниться і закон буде переглянутий в правильний бік. Дякую, спасибі за включення. Сергій Фурса був на зв'язку з моєю студією.